Готель «Придеснянський», аптеки «Ліки України» та низку іншого комунального майна можуть приватизувати. Хто і чому вніс такий проект рішення перед сьогоднішньою сесією обласної ради? Застрелили на очах у дитини. У Прилуках розслідують справу про вбивство безпритульного собаки. Переклали пішохідні доріжки, замінили освітлення та лавки, вклали газон. У Чернігові навпроти технологічного університету відкрили оновлений сквер. Доброго вечора, мене звати Олександра Денисенко і на ЮА Чернігів зараз час для новин. Готель «Придеснянський», дитячий табір «Юний технік» та аптеки «Ліки України». Проект рішення про приватизацію цих та ще 26 будівель комунального майна розглядатимуть наступної сесії обласної ради. Таке рішення ухвалили депутати сьогодні на позачерговій сесії. Проект рішення щодо приватизації цих об'єктів сьогодні зранку за 2 години до засідання внесли депутати 4 фракцій – Аграрної партії України, Батьківщини, Радикальної партії, Блоку Петра Порошенка, а також депутатської групи «Чернігівщина – рідний дім». Чому питання про передачу комунального майна перенесли, знає Дар'я Янушкевич. Це аптека «Ліки України» номер 206 на вулиці Івана Мазепи, 55 у Чернігові. Цю і ще 60 аптек комунального підприємства запропонували передати у приватну власність. Таку пропозицію сьогодні зранку внесли 4 політичні фракції і 1 депутатська група. Серед них і керівник депутатської групи «Чернігівщина – рідний дім» Валерій Куліч. Приватизація шляхом прозоро, незалежна оцінка. Цим проектом рішення передбачається спільно з департаментом економіки, облдержадміністрації, управлінням комунального майна. Будь ласка, залучити, якщо хтось хоче з громадського суспільства приймати в цій комісії, провести відкриту оцінку цих підприємств і виставити на аукціон шляхом приватизації. Серед об'єктів, які є у списку на приватизацію – санаторій «Дивосвіт» у Седневі, дитячий табір «Юний технік» у Куличівці, готель «Придеснянський» і 60 аптек комунального підприємства «Ліки України». Я не збираюся голосувати за перелік, який я тільки що побачила. За який період вони стали збитковими? В результаті чого вони стали збитковими? І з якою метою вони стали збитковими? Я не прошу відповіді. От коли я чітко від створеної комісії, фахової комісії, отримаю відповіді на ці питання, от тоді, можливо, я буду голосувати за цей перелік. Всі об'єкти без виключення на приватизацію. Ми за прозору приватизацію. Ми хочемо, щоб обласна адміністрація безпосередньо приймала участь в оцінці цих комунальних об'єктів. Нежитлова будівля пам'ятки архітектури місцевого значення – садибний будинок. Що це за об'єкт? Я не знаю зараз, що це за будинок. Ви знаєте? Не знаєте. Дякую. Це готель «Придеснянський» на вулиці Шевченка, 99А у Чернігові. Він є у переліку будівель комунального майна, які запропонували приватизувати депутати. Як сказав начальник управління комунального майна Андрій Бунін, цей готель є збитковим. Він в дійсності не прибутковий, він збитковий. Навпаки, десь приблизно, в тому році, якщо я не помиляюсь, десь близько 900 тисяч було збитків, в цьому трохи менше. Готель «Придеснянський», він мало продається, вибачте. У них середня заселеність номерного фонду десь на рівні 25-30% від загального фонду. А це комунальне підприємство «Діловий центр» на проспекті Миру, 20. Нежитлові приміщення центру пропонують також приватизувати. Воно прибуткове в плані оренди. Але питання в тому, що він приносить певний дохід. Але в основному за рахунок цього доходу забезпечується функціонування обласної державної адміністрації, будівлі і так далі, які фактично орендуються у нас за 1 гривню. Аукціон продажу комунального майна у разі, якщо депутати підтримають це рішення, проведуть через електронну систему «Прозоро-продажі». Гроші, отримані від продажу нерухомості, підуть в обласний бюджет. Питання про передачу об'єктів комунальної власності у приватну депутати обласної ради розглянуть на наступній сесії 18 грудня. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Не розглядати у другому читанні законопроект щодо продажу сільськогосподарських земель, продовжити мораторій на їхній продаж і провести референдум з цього приводу. Таке звернення до президента, прем'єра та Верховної Ради сьогодні на позачерговій сесії підтримали депутати обласної ради.
Проєкт рішення внесли голову 4 фракцій та 1 депутатської групи. Це Сергій Гайдай від Аграрної партії, Іван Якуб від «Батьківщини», Олег Аверьянов від Радикальної партії, Сергій Сергієнко від «Блоку Петра Порошенка» та Валерій Куліч від депутатської групи «Чернігівщина. Рідний дім». Рішення ухвалили з 3-го разу через те, що перестала працювати електронна система голосування. За проголосували 44 депутати із 49 присутніх. У 5 депутатів не спрацювала електронна система. Результати їхнього голосування оприлюднять на сайті обласної ради. В зверненні ми просимо не зміни до того закону 2178/10, а не розглядати у другому читанні цей закон. Перше. Друге. Ми просимо накласти, продовжити мораторій на ринок сільхозземлі. До тих пор, поки не буде врегульована ситуація в державі, ситуація з війною, ситуація з децентралізацією, ситуація з міграцією, не будуть створені економічні умови для запровадження землі. Провести референдум в частині, хто буде купувати, як буде купувати, скільки буде купувати, це повинен рішати народ, а Верховна Рада вже повинна прийняти за дорученням нашого народу. Проводити референдум заборони продажу не зовсім коректно. Ми не можемо заборонити, але ми можемо визначити на референдумі, хто має бути покупцем української землі. Викуповувати землю виключно повинна держава в вигляді об'єднаних територіальних громад. Так складається, що в нас от в грудні вибори в об'єднані територіальні громади, і в лютому-березні має закінчитись реформа децентралізації. Тобто ми будемо мати 100% об'єднаних територіальних громад на території Чернігівської області. Відповідно, якщо забрати сьогодні землю у цих громад, що в громаді останеться? За рахунок чого вони будуть формувати бюджет розвитку? Тому наша позиція наступна, що ринок землі має бути, але виключним правом купівлі української землі має бути держава в вигляді об'єднаних територіальних громад. Нагадаємо, законопроект номер 2178/10 Верховна Рада ухвалила у першому читанні 13 листопада. Це рішення підтримали 240 нардепів, 227 – від «Слуги народу» та 13 – позафракційних. За ним купувати землю можуть громадяни України, компанії, засновані за вітчизняними законами, територіальні громади і сама держава. Іноземці та особи без громадянства мають право успадкувати ділянку, але зобов'язані збути її протягом року. Компанії, які контролюють іноземці, підприємства, створені не за українськими законами та інші держави, до 2024 року купувати землю не можуть. Загалом один власник може мати 35% господарських угідь ОТГ, 8% у межах області або 0,5% на рівні країни. Переважне право на купівлю землі має орендар. Ті, хто оформив постійне користування або успадкував довічне володіння ділянкою, можуть викупити її в розстрочку до 5 років. Справу про жорстоке поводження з тваринами розслідує поліція. Провадження відкрили після того, як у Прилуках 29 листопада застрелили безпритульного собаку. Сталося це в той момент, коли її годував 13-річний хлопець. Мати хлопця та свідки написали заяву до поліції. Чоловік, якого вони звинувачують, каже, цього не робив. Подробиці в сюжеті. Прилуки, вулиця Костянтинівська, 199. Тут, кажуть місцеві мешканки Ірина Малиш та Людмила Кокотюха, увечері 29 листопада з автівки застрелили собаку. Сталося це на очах 13-річної дитини, яка саме годувала лорда. Вже було темно на цьому місці. Чоловік під'їхав на бусі, відкрив вікно і зробив 2 постріли. Було це зроблено при свідках, сиділи 2 жінки і поряд з собакою стояв хлопчик. Який годував цю собаку? Який? Я чула 2 вистріли, хлопчик стоїть, він настільки переляканий, каже, він каже, отак пістолет, він стріляв рази, як на краще 2, він, ой, я не пам'ятаю, ну він дуже злякався, він настільки злякав, що його трусили. Людмила Кокотюха каже, лорд жив у дворі близько 2 років, його та інших місцевих безпритульних собак підгодовували мешканці багатоповерхівок, серед яких і 13-річний Роман. Він каже, я взагалі, каже, кормив лорда, того, що білка забирала в нього їжу, він одійшов, туди його кормить. І якраз він під'їжджає, каже, останавлюється, відкриває в нього такі тоновані стекло,
І дівчинка ще, яка теж свідок, вона іменно бачила іменно пістолет. Висовується пістолет і починає стріляти. Прямо в упор. Дитина буквально, ну, собака і дитина рядом. Я прибігла, лорд лежав там на поляні вже. Ну, собака доходила. Буквально минути 2-3. От він задихався, у нього конвульсії були, і все, собака померла. Де мій лорд, де? Нема. Вона так кричала за ним, так плакала. На другий день я їздила на вскритті, у мене є відео і все. Що на вскритті? На вскритті є, значить, легке пробите, пуля. Прижизненно, сказала ветеринар. Єдине що, пулю не знайшли. Аорта розірвата була і в легкому була дирка від пулі. Ірина Малиш та Людмила Кукотюха стверджують, з цієї автівки в лорда стріляли не вперше. Ця машина вже влітку стріляв по лорду. І не тільки стріляв, а після того, як він ставив машину, їхав велосипедом, він під'їжджав два рази до дівчат і, ну, якби угрожав. Ну, з наїздами, з такими, що якоби, зачем ви тут його кормите. Ну, йому, ну, лорд він був такий, він добрий собака, він з дітьми гулявся. Ну, єдинственне, так як усі собаки, ну, в основному бігають за машинами. Прізвище відомо, тому що він вже неодноразово так стріляв по цій собаці. Свідки та матір хлопця написали заяви до поліції. Матір Романа Оксана Хванхарен підозрює, що собаку міг убити цивільний чоловік класної керівниці її сина. І цей чоловік, ми, ну, Романа класної керівниці, їхав на машині і почав стріляти у собаку. Ну, якби це він попав в дитину. Хоча з класною керівницею ми розмовляли, вона відмовляється, вона каже, що це її громадянський чоловік, от, що вона з ним не проживає. Ну, дитина мене навіть сьогодні в школу захотіла йти. Він не раз за ним ганявся. Те, що мені повідомляла дитина, що класна керівниця визивала свого співмешканця, що він приїжджав у школу і Романа за шківарки тягав. Чоловік, якого звинувачують свідки та матір хлопця, каже, у собаку не стріляв, конфлікту із Романом не мав. Він був утік з урока, він дуже неблагополучна дитина і він утік з урока. Я поїхав, побачив його, я взяв його, посадили ми з жінкою в машину, відвезли назад до школи, тихо, мирно, без ніяких конфліктів. Зброї в мене не було. Ніколи. І зараз її в мене немає. Собаку я не стріляв. У мене є свідок, що цей вечір я був у гаражі. Я не знаю, яку вони машину бачили. Місяців два, може, так назад, потекуще. Значить, мій внук їхав на велосипеді. І собака кинувся, я ще відганяв собаку, ну трошки там вийшло, у нас трошки скандал. Може, чому вони подумали на мене? У поліції відкрили кримінальне провадження, розслідують жорстоке поводження з тваринами. Покарання за цією статтею – арешт до 6 місяців або обмеження волі до 3 років. Опитали свідків і останні запевняють, що тварина гавкала на автомобіль, який проїжджав у дворі багатоповерхівки. Автомобіль зупинився, опустилося скло на водійських дверях і звідти начебто декілька разів вистрілили. Від отриманих травм пес загинув на місці. Наразі слідчі здійснюють комплекс заходів щодо встановлення осіб, які скоїли це правопорушення. Назначена низка експертиз. Ольга Конопацька-Пліхова, Наталія Денисенко, Володимир Костенко. Новини на Суспільному. Сьогодні у Чернігові урочисто відкрили оновлений сквер навпроти Національного технологічного університету. Його ремонт розпочали минулого року. Зі слів начальника управління житлово-комунального господарства міської ради Ярослава Куца, реконструкція тривала 2 роки через зміну підрядника. У сквері переклали пішохідні доріжки, замінили освітлення та лавки, вклали газон. У центрі встановили скульптуру з індійського піщаника під назвою «Сім'я». Всього на ремонт витратили 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Анастасія Лоза далі. Наш новий сучасний сквер бурхливі гатовські зідружба! Так, сьогодні о 12:30 відкривали оновлений сквер у Чернігові на розі вулиць Рокосовського та Шевченка. Його реконструкцію почали в минулому році. Завершили зараз. Торік роботи починала компанія «Будактив Груп». З ними розірвали договір, каже начальник управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц. Є підрядники, які не завжди мають можливості виконувати в повному обсязі якісну роботу, які вони виграють на тендерах. Але ми знайшли з ними розуміння, вони погодились з тим, що в них не вистачає ні фаху, ні сил. Ми розірвали договір, потім провели інший тендер. І вже ми бачимо, найголовніше, що питання вирішено.
Поновили роботи всередині вересня, обрали нового підрядника – фірму «Сівертехбуд» та збільшили ціну ремонту на 1 900 000 гривень. В проєкт додали тротуар, додали, закінчили його до… Цей проєкт закінчили до вулиці Освіти, там зробили зупинку, вирівняли всю ту площу, тобто привели в порядок не тільки саму територію скверу, але і вздовж Шевченка до вулиці Освіти. Левова частина фінансувалась з державного бюджету, субвенції з державного бюджету, 7 мільйонів і 800 тисяч – це кошти міського бюджету. В центрі скульптура київського митця Олексія Владимірова з індійського піщаника під назвою «Сім'я». Така фундаментальна ідея, все ж таки, що наша держава, наше місто, громада тримається все ж таки на сім'ї. А сім'я починається ще з студентів. На відкриття прийшли жителі сусіднього будинку. Батько Наталії Дугіної Іван Тимошкін 50 років тому заклав тут сквер. Тут був пустир, а вдоль дороги була канава. Ну, когда шли дожди, она была с водой, естественно. Ну, из окон нашей квартиры ему было печально на это смотреть, поэтому по деревцу он сюда приносил, что мог, вкапывал сам. Помогали ему соседи, тут присутствуют. Помогал ему еще один наш сосед, студент Евгений, который тоже сейчас здесь присутствует, помогал приносить большие деревья. И всего было посажено где-то около 800 деревьев. Я вот живу в этом доме, который 112А Шевченко, и много лет был свидетелем, как покойный Иван Яковлевич Тимошкин высаживал вот эти деревья. И мы ему помогали. Вот эти крайние, где-то сотню, я тоже ему помогал. Мы носили из-за Десны, с той стороны улицы, носили деревья и посадили здесь в парк. Окрім сусідів, на відкритті були студенти Чернігівського національного технологічного університету. Замість пари нас запросили, тому що сказали, що буде відкриватися сквер новий, і ми дуже захотіли подивитися на нього, і тому прийшли усі разом. Ага, вас багато прийшло до нього? Так, весь поток другого курсу. Викладач фізкультури, сказали. З цього приводу ми намагалися отримати коментар ректора університету Сергія Шкарлета. Слухавку він не зняв. Студентам під час урочистого відкриття міський голова побажав таке. Всіх вітаю з цією подією і мрію про те, щоб більшість з вас залишалася в місті, працювала, робила місто прекрасним. Дуже сподобалося, набагато краще стало, ніж було, звичайно. Ми тут постійно гуляємо, тому будемо ходити. Пам'ятник, розумієте, тут якийсь двояка, я ще зрозуміти не можу. Анастасія Лоза, Роман Закревський. Новини на Суспільному. На сьогодні це всі новини. Зустрінемося з вами завтра о 13:30. А о 7:30 ранку вмикайте перший випуск новин з Ольгою Онищенко. Дякую, що залишаєтесь з нами. Гарного всім вечора та доброї ночі.